Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Особливе бачення світу притаманне людям творчим. Вони розуміють його по-своєму. Саме такого гостя ми запросили сьогодні до нашої студії. Це Едуард Малетич, художник, голова Нікопольської спілки художників, і приїхав до нас з міста Нікополь. Ми дуже раді, що ви подолали такий шлях, аби бути у нашій студії сьогодні, і привезли з собою роботи, тому вдвічі приємно все це зараз бачити. І, звичайно, ми будемо не просто дивитися роботи, а будемо ще і спілкуватися з вами, говорити про техніку, про те, як ви працюєте, взагалі, як справи в Нікополі і у спілці художників, зокрема. Тож, раді вас бачити. Добрий день, пане Едуард. Добрий день. Спасибо большое, во-первых, за приглашение. Було неожиданно і дуже приємно. Так. І Нікополь справді славиться тим, що там є люди творчі, справді, незважаючи на те, що так, як і Дніпро, дуже багато промисловості, але, незважаючи ні на що, люди працюють. І люди розуміють, у чому справа. Тож, спілка художників, як вона працює, наскільки зараз можна сказати, що вийшли люди з зони комфорту, так, і починають ще більше активуватися і працювати? Спасибо за вопрос. Я, наверное, немножко предыстории. Да, значит, в 2011 году в городе Никополь случилось такое интересное событие. Образовалось творческое объединение «Никопольский союз художников». И в 2011 году мы зарегистрировались официально как организация. Все это благодаря инициативе нескольких человек, нескольких художников. Вот, в состав вошли художники, фотографы, архитекторы, скульпторы. И что, вот, на мой взгляд, это дало и нам, художникам, и городу? Ну, во-первых, мы ближе познакомились. Вот такие вот разные творческие люди познакомились, где-то подружились, произошел некий обмен. Вот, и я думаю, что от этого мы в профессиональном плане только обогатились и выиграли. Так завжди буде, коли люди об'єднуються, тим більше, що у вас не лише художники там представлені, а об'єдналися люди різних таких сумісних, ніби творчих професій, але все ж різних. Так. Да. І це дуже добре, бо ви можете об'єднуватись і, можливо, створювати щось нове, таке особливе, чого раніше не було. В місті Нікополь також, і ви можете принести з собою щось і навіть і до нас сюди, і показати теж і нашому місту багато чого цікавого. Зараз мені хочеться поговорити про ту техніку, про ті роботи, які ви принесли з собою, бо насправді такі дуже зворушливі портрети. Я подивилась на оці два, які є, от такі, ті, що біля вас стоять. Якщо дозволите, я хотіла ближче їх подивитись і показати нашим глядачам, бо насправді, подивіться, як тонко намальований портрет, наскільки зворушлива техніка. І тут ця дівчина зі скрипкою, видно, як вона переживає те, що вона робить. Ну, така неймовірна робота, насправді, класна. Спасибо. Що тут ви хотіли показати? І от ми бачимо, що навіть пташки слухають цю музику, такі, от, знаєте, всі об'єдналися в одному баченні музичного супроводу. Ось так, мені здається, це буде виглядати. І вітер, і все. Тут видно, що і волосся в дівчини трошки розвивається на вітрі, і взагалі вона така вся дуже мрійлива, така творча. Ну, ви, по суті, да, увиділи содержання, робота називається «В созвучі». Вот. Так. Ну, в общем-то, люблю музику, слушаю, і от серія вийшла роботи іменно о музиці. Серія тут зі скрипкою і ще якийсь музичний інструмент ви представили, так? Да, ну вот, да, третьей работы нет здесь, но да, там тоже виолончель. Виолончель, тоже так? Девочка. И теж дівчина, яка грає на музичному інструменті. Дуже така цікава робота. І що мені дуже подобається, що такі вони нібито і справжні, так? І такі от якісь, ну, дуже-дуже вишукані, якісь такі витончені. Це ваш особливий стиль такий. Ви так подаєте роботи. Це бачення однієї дівчини, чи це такий сукупний образ? Да, это собирательный образ, вот, ну, просто о музыке,
о музиці, о погруженні. Так, ну тобто це тут не дівчина, це трошки інша робота, а цікава техніка дуже. Чим ви пишете і ці роботи, і от ми про інші теж поговоримо, ви в одній техніці працюєте, чи ви змішуєте їх? Ну, я вообще люблю экспериментировать, пробую разные техники. Ну, нравятся графические материалы. И вот конкретно вот эти работы о музыке, это как раз как бы результат такого небольшого творческого эксперимента. Ну, обычно вот когда ты что-то пытаешься создать, ты идешь рационально подходишь, осознанно ищешь сюжет, потом работаешь над композицией, эскизы. Здесь немножко другой подход. Все началось с разливания туши, воды. Правда? Это все разливалось? Да. Ага, а потом вы прошкрябывали? Потом идет как бы оттиск, отпечатывается на листе, монотипе называется. Вот, и то есть большой элемент случайности, и в, ну, в этом как бы ничего себе, и такая особливість. Ну, тобто виходить, що ви можна навіть сказати, що таким шляхом співпадіння одного з іншим і винайшли такий чудовий варіант, який підійшов от для того, щоб показати таку тонку роботу. Дуже тонка вона, бо кожен волосок промальований тут навіть. Я ще іншу хотіла подивитись роботу, можна, так? Давайте ми так поміняємось з вами. Да, і потім ти от в цих п'ятнах, вони іноді так інтересно, случайним образом, ну, як розлились, так розлились. І ти пытаешься увидеть или образ, или намек. І коли вже щось увидів, ти просто витягуєш це. Ну, я в житті б не повірила, що це просто випадково розлилась фарба. Ну, це просто, я не знаю, диво якесь сталося. Так фарба могла розлитись, але це ж треба мати таке бачення, щоб потім відтворити таку красу. Потім ви допрацьовували її вже після того, так? Так. Да. Угу. Потім я вирішив піти ще далі, вирішив ще підключити цифрові технології. Угу. От я сфотографував і ще дорабатував, ну, в програмі. Вот, ну и в результате получился такой вот синтез интересный, традиционного и цифрового. Дуже цікавий синтез, насправді, дуже многослойна класна робота. Да, так. Ну, це успіх дуже великий, так? А ви задоволені цією роботою? Ну, вообще рад, что, что ну, как бы открыл для, для себя в первую очередь эту технику, в ней очень много возможностей. Да, мене поглотило это. Будете далі на какое-то время, да. Угу. Ну, на якийсь час, так, але ж художникові, кожному художникові бажано би йти далі, так? І якщо він одну техніку засвоїв і винайшов щось для себе, то пройде трошки часу і захочеться щось нове випробувати. І ви саме такий художник. Да, я і маслом пишу, і от просто карандаш там, перо. Угу. Ну, зараз ми познайомилися з такою технікою, вона мене вразила, чесно вам скажу, дуже сподобались ці роботи, і я так сподіваюся, що нашим глядачам також, бо вони дуже цікаві. А тепер хочеться подивитись на ті роботи, які принесли ви з собою. Це ж намальовки, чи це готові вже роботи? Ну, біля вас, ті, що лежать. Ну, це якраз з цієї техніки, тільки це первоначальний варіант на бумагі, от як це все починалося. А, ага, ой, як цікаво. Пятна, да. Давайте подивимось, що це. А скажіть, будь ласка, якщо це, наприклад, будуть новачки. Ну, давайте поглянемо ближче, так? Якщо це будуть, наприклад, новачки, ось люди, які ніколи не працювали в цій техніці, чи зможуть вони щось подібне відтворити у своїх роботах? Ось так. Зможуть? Як ви думаєте? Я думаю, тут саме інтересне, це, що ти розвиваєш воображення. Ти пытаєшся щось увидеть. От іноді нужно просто оставити, не трогати. От чуть-чуть, може бути, доработати. Ну, в любом случае, да, это будет... У вас навіть фарба розливається художньо. Бачите, виходить так, що фарба, яка так цікаво розлилася, тут же ж так, це ж фарба розливалася скрізь. Это туш, вода. Ну, туш, да. Вода, так. Ну, неймовірно, дуже гарно. Ну, і те, що ви побачили, тут ми бачимо так фарба зверху, так, і, от, і той капелюх, який в дівчини нібито, так, створений з різних таких форм, загадкових таких, так, маска, туш, все це так дуже органічно поєднується між собою і немає нічого зайвого.
От що цікаво. Ну, от якраз це з'явилася така серія «Маски». «Маски» називалися. Якраз така художня, новорічна серія, яку можна теж представити. Ну і в майбутньому, мабуть, вона буде викладена вже в роботах, так? Ви її зможете оформити потім. Та, потім дорабатую от, на холсти, на подрамники. Так, тут ось теж цікава техніка, але це вже інші мотиви. Це десь вас, можливо, вразили інші країни, Африка, можливо? Да, почему-то эта тема вот экологии, ну, меня как-то вот трогает, и была в Никополе персональная выставка «Дети земли» моя, вот, и, ну, вот с тех пор как-то иногда я возвращаюсь к этой теме, вот. Хвилюєтесь, так? Така вона дуже, звісно, зворушлива ця тема, коли ми бачимо якийсь жах в очах і бачимо ось одну постать, іншу постать, і бачимо, що насправді таке напруження є в цих роботах. Ви дуже добре передаєте характер і почуття. Це така ваша особливість? Чому саме над цим ви працюєте? Чи воно саме по собі виходить? Ну, мне всегда нравилось вот, рисовать человека. С портретом как-то, да, у меня и диплом был, защита диплома, это был портрет графическими материалами. Вот. Ну, вообще, да, это один из самых сложных жанров вообще. И передать там визуальное сходство можно научиться, а вот какие-то психологический портрет. Тут уже сложнее. Наверное, художник теж должен бути где-то немножко психологом. Так, обов'язково. Вот, треба прочитати людину, що вона хоче передати, які в неї думки зараз є. І все це зобразити. Одна справа – бачити, що є насправді, а інша – це коли ти хочеш передати глядачеві, аби твій глядач зрозумів твій меседж, твій посил, те, що ти хочеш показати. І тут дуже складно впоратись саме з цим. Дуже така техніка серйозна. А ви переписуєте потім роботу? Бувало таке у вас? Чи це одразу? Ні, буває, звісно, да. Буває, це процес продовжительний. Ти відложив роботу, потім через час, ну, повертаєшся вже якби свіжим поглядом, бачиш, що якщо можливо щось поправити, ну, поправляєшся. Ну, ви так перфекціоніст, так? Ну, да, є таке. Є таке. Допрацьовуєте, домальовуєте до деталей. Я бачу, тому що, ну, я бачу, що тут немає нічого зайвого, і видно, що кожна ота травинка, навіть там, де хата закінчується, де от вона стріхою покрита, видно, що навіть ті моменти і ті частинки, вони допрацьовані саме так, як потрібно. Тобто є тінь, є світло, є той образ, який треба було передати, і, ну, настільки добре все це сплановано там, в роботі, що, ну, більше нічого не треба вже додавати. Ну, так мені здається, як глядачеві. Так, насправді, можливо, є люди, які можуть інакше подивитись на ці роботи, але все одно мені здається, що загальна кількість людей все одно будуть бачити те, що ви хотіли передати. Ну, от, да, чому ця техніка і зацепила, тому що тут є якась магія, и я вот и остановился на таком вот монохромном изображении. Мне кажется, что есть такая выразительность особая и мощь, что, ну, легче передать вот настроение, какие-то чувства. Ну, це вам. Це вам, звичайно. Едуарде, давайте ще подивимося. Ті роботи, які у вас на столі, тут теж вони дуже-дуже цікаві. Хочеться навіть побачити, які етапи творчості ви можете так зобразити. Ну, просто неймовірно. Звичайно, всі впізнали. Тут є впізнавані постаті. Ми всі знаємо, так? Ми можемо побачити, що це. Така, знаєте, перехід в сучасність, так? Здалеку і до сучасності. Ну, цікаві дуже роботи, і так все це з тою фарбою змішується, і графіка, і все разом. Але знаєте, що мене ще цікавить? А що отут? Оце зверху. Це якісь, це ворота? Це що? Це перехід якийсь? Ну, це якби, да, намек от на архітектуру Рима, Італії, от арка. Ну, арка, узнаваємо. Так. Робота на тему Ренесанса. Ви дуже точно подмітили, да, що іменно прошле, от сучасність. Перехід, ну, з різних, да,
Ну, как бы... З різних епох, ось так можна, так? Можна назвати. Супер, дуже цікава робота, давайте далі дивитися. Знаєте, у вас навіть намальовки дуже цікаві. От все, все, що ви робите, все, що ви тут показали, представили, все це дуже гарно виглядає. А тут видно, що навіть і у вас ручка теж в хід пішла, так? Да. Угу. Да. Потім це буде перекладатися на фарбу, чи як ви будете потім працювати далі? Ні, це от як закінчений вже варіант, ага. Просто от такий графічний. Угу. Графічний такий намальовок. Цікава теж робота. Ось теж ми бачимо ці елементи, впізнавані, звичайно, для кожного з нас. Є на задньому плані якраз той відбиток і на передньому теж. Ну, ось да. Така ну, все, теж все цікава. Все та ж тема, да, античність, Греція. Антична тема. Ага. Так, і тут от буйвол такий цікавий, так, все це є теж поєднане. Ну, ось передній план, це, мабуть... От це от якраз момент, це случайно. А, випадково. Вот таке коріння вийшло. Мені напомнило, да, корал, і відсюди от родилась тема от похищення Європи. Ну, як-то... Угу. Где-то там увидел рога бика, ну, в общем, так от. І так все поєдналося, теж дуже цікаво. І бачите, коричневий дуже непогано може поєднуватися з чорним і з сірим. Дуже гарно, так. Така цікава тема. Давайте далі будемо дивитися, що ще є. Так цікаво дивитись на ваші ідеї, як вони зароджуються. І в майбутньому ми ж зможемо побачити вже роботи, вже ті, які ви зробите, так, із цих намальовків. Так, мабуть, да, можливо. Да. Це все тут буде. Це все, ага, в копілку, да. Так, ну це ми бачимо, що тут Іспанія вже, так? Да. Це тут, мабуть, буде танець, або що це буде? Або бій з биком, або щось таке буде, мабуть. Ну, да, на самом деле Іспанія вдохновив фільм, от, по-моєму, називався «Кровава свадьба», такий артхаусний. Вот, очень выразительный там. Ось вона, да. Ось та, да, іспанка і той іспанець, які можуть поєднатися разом в якомусь дуже такому цікавому танці. І цей танець може або об'єднати їх, або навпаки. Бо дуже, дуже емоції тут вирують, видно в погляд, який в нього руки вверх так підняті, він готовий вже до того, щоб зробити перший крок. І та іспанка дуже гарна, таким поглядом вона вже показала нам свою силу. Тобто ми бачимо тут такий двобій чоловіка і жінки. Ну, дуже цікаво. Да, дуже. На самом деле фільм об этом, це прям персонажі фільму. Персонажі дуже цікаві. Я, знаєте, пане Едуарде, хотіла іще більше показати, але ну так швидко спливає час. Давайте ще подивимось на ті маленькі роботи ваші. Що тут представлено? Це такі небольшие наработки, угу, как бы этюдики, миниатюрки. Когда нет времени на большую работу, вот иногда ну, делаешь такие вещи, просто как наработки, как тренировка. Да, от скетчбук. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ви знаєте, окрім портретів, там, де ви відчуваєте людину, ви поєднуєтесь з тими почуттями, з емоціями, з враженнями, які є. Ви разом з тим можете і дуже гарно відтворювати природу. І тут пейзаж, він теж дуже цікавий, в маленькому вигляді, але ми побачили тут все в ньому. Ось такий маленький, я ще один покажу. Цей маленький і ще один, який тут є, тут гори, які цікаві, те. Я не знаю, це, мабуть, Карпати, так? Це, чи де це? Ну, де Кавказ, це? Да, Кавказ. А, це Кавказ. Бачите, що тут гори такі високі, і там є хмари, такі вони білі, всі скупчені хмари. Дуже цікава робота теж. Ну, ми не все сьогодні встигли подивитися. Я думаю, що у вас багато дуже і намальовків, і доробку робіт. Насправді, я вам дякую, що ми змогли сьогодні познайомитись із вами, із вашими роботами. Це дуже цінно для нас, для всіх. Хочеться побажати вам творчих успіхів і, звичайно ж, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Приходьте і хочемо побажати вам перед Новим роком мати все для творчості, для того, щоб були сили, щоб хотілося працювати надалі і, звичайно ж, вдосконалюватися у будь-якій своїй техніці, особливо, якщо такі техніки виходять випадково. Тож, з радістю чекатимемо, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.